Вести власну справу – це дійсно важко. Це відбирає у вас багато часу, сил. Завжди потрібно опрацьовувати документи, оплачувати рахунки, робити замовлення, догождати клієнтам. Це безперервна робота, яка загрожує знищити все, над чим ви так важко працювали. Якщо ви хоч раз щось зробите невірно, це давить, це відстій. Але я все одно це роблю. На початку свого малого бізнесу мені це дуже подобалось. Але зараз бізнес, здається, захопив моє життя. Він завжди вимагає від мене постійної уваги, концентрації. І тому, коли хтось має нахабство залишити поганий відгук, я закипаю. Мене бере злість. Весь час, зусилля, все, що було витрачено на виготовлення, на доставку моєї продукції, клієнтам, людям. І після всього цього хтось вважає за потрібне налити бруду на мене, на мою справу, на мою сторінку своїм сраним негативним відгуком. Це жахливо, це абсолютно жахливо. І у мене пару днів тому був один такий клієнт. Сраний відгук у Facebook з однією мать його зіркою. В поєднанні з різким повідомленням про те, що краще б вони залишились голодні та нещасні, ніж з'їли те, що я їм запропонував. Тож я зробив те, що зробив будь-який розсудливий власник своєї справи, який хоче просунутись вперед. І я дослідив профіль негативного рецензента у Facebook. На ньому було ім'я, університет, де він навчався. Друзі, фотографії з походів в парк, будинку. Це була загальнодоступна інформація, яку я знайшов. Я не шпигував. Деякі люди роблять це легко. Легко втрачають свою конфіденційність. І так я спік нового печива, мафінів, ідеально повторюючи замовлення рецензента. І попрямував за адресою. Дорога тривала близько години до передмістя. Ще 5 хвилин, і я буду перед дверима. Дверима клієнта з коробкою печива і мафінів у руці. Я постукав. Двері відчинив невисокий лисий чолов'яга. Він був одягнений у заплямовану сорочку, якісь спортивки. Він подивився на мене. Я простягнув йому коробку і сказав: «Доброго ранку!» Я сказав це весело. «Нещодавно я отримав від вас скаргу, тому я змінив ваше замовлення, бо задоволеність клієнтів – мій пріоритет. Ви на першому місці». Він продовжував дивитись на мене і запитав, як ви отримали мою адресу. Я посміхнувся. «Так, пане, ви їсте те, що я пропоную, і вам це сподобається». Він відповів: «Або що?» Я похитав головою. Я завжди приходжу до клієнтів підготовленим. Тому я дістав пістолет, прицілив йому в ногу. Одне натискання. І він опинився на підлозі, виючи від болю. Я відкрив коробку, взяв печиво і запхав йому прямо в пащу. Заткнув його. Я спрямував пістолет на його другу ногу, тримаючи його щелепу, щоб він проковтнув печиво та не кричав. «Ну що, тобі сподобалось?»
Крізь сльози та тремтіння він енергійно кивав головою. Добре, добре. Я вийняв з кишені його телефон, притиснув палець до сканеру відбитку, відкрив його Фейсбук і змінив відгук на 5 зірок. Я знову посміхнувся, бо тепер середня оцінка мого бізнесу в Фейсбуці змінилась з 4,9 балів до рівних 5. 100% задоволеність клієнтів – це те, що я люблю.